Русня витратила на вчорашній ракетний обстріл півмільярда доларів, а титани енергетики рекордними темпами повертають світло в українські міста. Я Катерина Федотенко, це «Фабрика новин», і зараз розкажу більше. Від 400 до 500 мільйонів доларів – саме стільки коштувала росіянам масована ракетна атака по Україні. Такі дані наводить видання «Форбс». Загалом окупанти випустили 38 крилатих авіаційних ракет Х-101, Х-555. Вартість першої – 13 мільйонів доларів, другої – 4. 22 ракети «Калібр» – 6,5 мільйонів доларів за одиницю, 3 ракети Х-22 – 1 мільйон доларів, а ще 6 ракет Х-59 і одну авіаційну ракету Х-31П вартістю в півмільйона доларів за кожну. Між тим, у Росії залишилося ракет ще на кілька масованих ракетних ударів по Україні, після чого росіяни вийдуть в повний нуль. Про це заявив начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Зацитую його далі. Насправді запаси високоточного озброєння в РФ вже підходять до завершення. Вони вже давно увійшли в критичний мінімум. Проте, як бачимо, вони вирішили йти до кінця, тобто до нуля. Реально, в них залишилося ракет ще на кілька масштабних атак, і вони вийдуть в повний нуль. Як ми бачимо, впевнено до цього вони йдуть. Виробництво нових досить обмежене, і виробляється тільки кілька типів високоточного ракетного озброєння. Кінець цитати. Я ж додам, що сили ППО вчора відпрацювали надуспішно і збили понад 60 ракет із 70 випущених Росією. Та все ж були влучання, так у Запорізькій області ворожа ракета влучила у житлові будинки. При цьому загинули двоє людей. А в Одесі внаслідок обстрілів були пошкоджені два інфраструктурні об'єкти. Частина міста лишилася без світла, тому довелося запроваджувати аварійні відключення електроенергії. Однак, завдяки цілодобовій роботі наших енергетиків, в Одесі вже повернули електропостачання критичній інфраструктурі. Про це повідомили в ДТЕК Одеській електромережі. Нині ж триває робота, аби зі світлом були і жителі міста. Далі зацитую. Вже відновлена подача електроенергії на об'єкти критичної інфраструктури в Одесі. Перш за все, тепло та водопостачання, лікарні. Ситуація лишається складною, проте контрольованою. Енергетики спільно з місцевою владою та комунальними службами продовжують працювати, щоб повернути світло всім мешканцям міста. За ніч енергетикам ДТЕК спільно з фахівцями НЕК «Укренерго» та комунальними службами вдалося подати напругу та на критичну інфраструктуру, об'єкти водоканалу, теплопостачання та лікарня. Кінець цитати. Ну, що сказати? Наші люди – непереможні. Тож, друзі, у рашистів нічого не виходить і нічого не вийде, а ми тримаємося, працюємо і віримо в Збройні Сили України. Головне – не втрачати світло тут. На цьому все, друзі. Не забувайте, що це «Фабрика новин». Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його і, звісно, що підписатися на наш YouTube-канал.